Шістьох нових футболістів Дніпра офіційно презентували спортивній громадськості та представникам засобів масової інформації нашого міста. Синьо-біло-блакитні футболки одягнули хорватський захисник Іван Томічек, нігерійський півзахисник Міхель Бабатунде, костариканець Джон Руїс та одразу три бразильці – Андерсон Піко, Данило та Едмар. Новоспечені гравці Дніпра виказали велике бажання грати за нашу команду та гідно представляти клуб на вітчизняній та європейській арені. «Я добре знаю Дніпропетровський клуб. Це гарний спортивний проєкт, який відомий не тільки в чемпіонаті України, а в усій Європі. Поки у мене ще є сила, я буду повністю задавати на поле, і скільки я зможу, так я буду повністю захищати світ Дніпр». Я розмовляв з Ніколою Калінічем і Дарією Сурною, і вони мені порадили перейти до дніпропетровської команди. Мені усе тут подобається. Я дуже щасливий у Дніпрі. Головний тренер Дніпра Мирон Маркевич та генеральний директор клубу Андрій Стеценко покладають великі надії на футболістів та всіляко допомагатимуть новим гравцям розкрити свої найкращі якості, аби вони принесли максимальну користь дніпропетровській команді вже найближчим часом. У нас є хороше поповнення. Ті позиції, які в нас були найбільш проблематичні, ми їх постарались закрити. Ну, самі розумієте, кожному футболісту треба час на адаптацію, хоча я їм того часу не даю, я зразу відкидаю, то кажуть, в бій. Ну, не завжди все виходить, але треба набратись терпіння, і я думаю, що часом вони проявлять себе з найкращої сторони. Сложно поки говорити, як вони себе зуміють проявити на футбольному полі, оскільки всі ці трансферні питання вирішались в останній місяць, і фактично кожен з них або взагалі не провів ні одної хвилини в офіційних матчах, або зіграв достатньо мало часу. У команді Дніпра новачки гратимуть за такими номерами. У захисній лінії Іван Томичек під 22-м номером та Андерсон Піко під номером 36. У півзахисті Данило 6, Едмар 8, Джон Руїс виступатиме під номером 7 і Міхель Бабатунде під номером 9.